включаєш акумулятори, щоб завести. Потім включаєш ключ зажигання, засвічується табло, все світиться і запускається машина. Водій нового тролейбуса Григорій Мазур розповідає, що потрібно зробити, аби транспорт рушив з місця. Чоловік зізнається, вперше кермуватиме тролейбусом на автономному ходу. Спеціального навчання водії для цього не проходили. Новий тролейбус не відрізняється за технічним оснащенням від закуплених у минулому році. Єдина відмінність – водію необхідно покинути кабіну, аби від'єднати тролейбус від контактної мережі, щоб їхати далі. Вона автоматично знімається, але підриви треба виходити, ставити під самі підриви, ставити і все. А потім вже доїжджаєш, виходиш у і ставиш назад на провода. Сполучатимуть нові тролейбуси два мікрорайони Хмельницького – Південно-Західний та Ракове. Курсуватимуть за маршрутом номер 4 вулицями Тернопільська, Кам'янецька, Купріна, Красовського, Чорновола та Довженка. Без контактної мережі тролейбус може курсувати до 21 кілометра, каже головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Тролейбус досить технологічний, оснащений літій-іоновою батареєю, за рахунок якої він рухається, скажімо так, автономно, при тому, що ніякі його функції в цьому не ущемляються, все працює, і компресорний агрегат, і гідропідсилювач, повністю батарея всі функції тролейбуса забезпечує. Вартість одного тролейбуса – 8,3 мільйони гривень. Придбали тролейбуси на автономному ходу у лізинг, довготермінову оренду – на 5 років, розповідає директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Розрахований тролейбус на 105 пасажирських місць. Віктор Паламарчук додає, придбали тролейбуси саме на автономному ходу, адже це економічно вигідно. На сьогоднішній день надзвичайно дороговартісна ця процедура побудувати контактну мережу. Ну, як приклад, одна тягова підстанція коштує порядка 40 мільйонів. Тому міський голова прийняв рішення, що треба закупити такі тролейбуси. Сьогодні вони є, ми в тестовому режимі їх опрацювали. Я думаю, що ми задоволені, надіємося, що в подальшому вони будуть працювати. За словами Віктора Паламарчука, нові тролейбуси ще мають обладнати QR-кодом для оплати проїзду через смартфон та валідаторами для електронного квитка. За 5 років автопарк Хмельницького поповнився 30 новими тролейбусами. За новим маршрутом 5 розпочне курсувати вже від завтра. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.